У Кривому Розі попрощалися з Іваном Ковальчуком, 14-річним хлопцем, який помер після візиту до стоматолога. На літургію прийшла його родина, друзі та колеги батьків. Четвертого лютого Іван повертався до стоматолога другої міської лікарні. Там йому видалили зуб під анестезією, розповідає його тітка Ірина Ковальчук. Каже, раніше лікували хлопцю зуб зі знеболення, а от видаляти довелося вперше. Пізніше вже вдома йому стало зле, в тяжкому стані швидка привезла Івана в реанімацію. Наступного дня хлопець помер. Болів у нього два дні зубик. Ну, там розкрошився, там залишилося це. Вроде щечка не була припухшая, болит и болит бедненький. А потом и температурка у него поднялась. И с утра не хотел идти, ну уже не мог, болит и болит уже, мама, веди меня. Он был добрый, хороший, замечательный ребенок, светлый. Дитина ни в чем не винна, мама дуже добра, мама дуже хороша в них. Я особисто знаю цю родину, тому співчуваю тільки матері. Зараз у лікарні, де видаляли зуб хлопцю, проводять внутрішнє розслідування, повідомила головна лікарка Олена Климович. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». За словами речниці поліції Кривого Рогу Ангеліни Крадожон, судово-медична експертиза триватиме близько місяця.